То постись тепер подивитися на виповнення всю правду. Написано, крім особи вирішити людину, а кожним словом, що погодиться з Божих. Ще написано, спокушу Господа Бога свого. Відійди все одно, бо ж написано, Господеві Богові своєму клоняйся і служи до моєму. Покайтеся, бо приблизилось Царство Небесне. Ідіть за мною, я зроблю вас словцями людей. Блажені Боги Духом, бо їхнє Царство Небесне. Блажені засмучені, бо вони будуть утішені. Блажені лагідні, бо землю спадкують вони. Блажені голодні та спрагні правди, бо вони будуть нагодовані. Блажені милостиві, бо помиловані вони будуть. Блажені чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блажені миротворці, вони синами Божими стануть. Блажені вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блажені ви, як ганьби гнати вас будуть. Будь буду на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах. Бо так гнали пророків, що були перед вами. Ви серед землі, коли серед зітріє, то чи насолити її не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на звір була висипана та потоптана людьми. Ви світло світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори? Не запалюйте світильника, щоб поставити його під посудину, а у вас річник і світлина всім у домі. Так нехай ваше світло світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Не буду мені, бо я руйнувати закон, що пророк прийшов, і не рвати прийшов, але виконати. Правда, кажу вам, доки небо земля не минеться, ані йода одна, ані жоден значок і закон не минеться, аж поки не збудеться все. Хто порушить одну з найменших заповідей, та людей так навчить, то й буде найменше царство небеснім, а хто виконати навчить, то стане великим царством небеснім. Кажу би я вам, коли праведність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не війдете в царство небесне. Чули, що було страданням наказане? Не вбивай, а хто п'є, передає на судові. Я вам кажу, що кожен, хто гнівиться на братство, передає вже судові. Хто скаже братство рака, передає Верховному судові. Хто скаже дурний, передає гаєні огнені. Тому, коли принесеш ти до жертівника дара свого, та тут згадає, що брат твій щось має на тебе. Залиши тут дара свого перед жертівником і піди примирись перше з братом своїм, і тоді повертайся і принес свого дара. Мирись за своїм супротивником швидко, поки з ним дорозі що ти. Щоб тебе супротивник судді не віддав, я ж прислужникові тебе не передав, щоб тебе до в'язниці не вкинули. Правді кажу, тобі не вийдеш звідти, поки не віддаси ти останнього шеляга. Чого сказано, чи не перелюбу? А я вам кажу, що кожен, хто подивиться на жінку з пожадливістю, той же учинив з нею перелюб серце своїм. Право око тебе спокушає тебе, його вибір кинь в себе. Краще тобі, щоб загинув один з своїх членів, аніж доєнно все тіло тобі було вкидане. Як правиця тебе спокушає тебе, із неї кинеться, краще тобі, щоб загинув один своїх членів, аніж доєнно все тіло тобі було вкидане. Також сказано, хто дружину свою відпускає, не хатай сіли стара зводову. Я кажу, що кожен допускає дружину свою, крім провини розпусти. Той доводить її до перелюбу. Хто відпущено говориться, то чинить перелюб. Ви чули, що було страданням наказане? Не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не клянися зовсім. Ані небом, бо воно престол Божий. Ні землею, бо підніж глянихи оце. Ані Єрусалимом, бо він місто царя великого. Не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш учинити білою чи чорною. Ваш слухай буде так, ні, ще більше на це тепер лукаво. Чого сказано, око за око і зуб за зуба. Я вам кажу, не противити злому, коли тебе вдарить хто в праву щоку твою, ставимо другу. А хто хоче тебе за вас забрати сорочку твою, дай плащаємо. А хто силувати тебе буде відбути подорожжя на милю одну і різні навіть дві. То просто ти дай, того, що позичити в тебе, не відвертайся від нього. Ви чули сказано, робити свого ближнього наслугу ворога. Благословляйте тих, хто вас проклинає. Говоріть про тих, хто ненавидить вас. І валіться тих, хто вас переслідує. Щоб бути синами Отця вашого, що небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і недобрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли ви любите тих, хто зробить? Яку нагороду ви маєте? Хіба не саме ми такі роблять? Коли вітають братів своїх? Чого ж особливо робити? Ще погано не чині отак? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Стержіться виставляти свою милостиню перед людьми, що бачили вас. А як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що у небі. Тож коли чиниш ти милостиню, не сороми перед себе, як то роблять у тілці міри, постанов та вулицях, що бачили люди.
Далі кажу, вам не мати вже на урос свою. Коли через милостиню, не знати по ліву рука тебе, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а от ти, що бачиш таємну, віддасть тобі явно. А як молитися, то не будьте як тіло цей мір, що любить ставати молитися, це нового тебе прихець, що бачиш, люди. Далі кажу, вам не мати вже на урос свою. А ти коли молишся, від високомірщини, зачини свої двері, помолися оцею своєму, що в тайні. А отець свій чубач таємний віддасть тобі явно. Молитись, наприклад, це зайвки погані. Подумають, ні, вони висловлять своє веломовство. Тож не подивляйся їм, бо знає отець ваш небесний, чого потребуєте, що раніше це ваше прохання. Ви ж моліться отак. Отче наш, що живеш на небесах. Нехай святий ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя на небі. Хліб наш щодень дам сьогодні, і прости нам довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо твоє царство і сила, слава на віки, амінь. Бо як людям просто пророк їхні, просить вам ж Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний просить вам пророків ваших. А як постати не бути сумнів, хотіли це міри. Не позміняють обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. Правді кажу, вам не мать вже на урозу свою. Ти коли постиш, намасти свою голову, лице своє мий, що ти посту свого не виявив людям, а оце своїм, що в тайні, а отець, що бачить таємний, віддасть тобі явно. Складайте скарби собі на землі, та нищить мій та ржає, де злодії підкопиться та вкрадають. Ви собі скарби на небі, де ні мій, ні ржа їх не нищить, де злодії до них не підкопиться, не крадуть, буде скарб, віднабуде серце твоє. Око та світильня тіла. Ти ж око твоє буде здорове, то і це тіло твоє буде світле. Коли б то око лехепло, то і це тіло твоє буде темне. Отож, коли світло, що тобі темрява, то кажеш, велика темрява. Ніхто до вам панам служити не може, бо одного зненавидить, а другого буде любити. А ви тримаєте одного, а другого знехтує. Не можете Богу відслужити і мамоні. Що ж там кажу, не журіться про час. Ви кажете, що ми будемо їсти, що ми будемо пити. І про тіло своє, що ми здягнемось. Що найбільше від її життя, а від одягу тіло. Та й на птахи небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні. Та проте ваш небесний отець їх годує, чи ж ви не багато вартніші за них? Хто ж із вас, коли журиться, зможе дати зрост свого ліктя одного? І про одяг, що клопочетесь, пляньте на полі лілек, зростать вони. Не працюють, не прийдуть. Говорю вам, що сам Соломон у всій славі своїй не вдягся отак, як одна з них. Ви Бог, полю траву, що сьогодні ось є. Завтра до печі вкидається, Бог так зодягає. Тільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Через те кажу, не журіться про час, ви кажеш, що ми доїсти, що не пити, ні про тіло своє, що ми зодягнемось. Бо ж цього-то погане шукають, але знаєте, ваш написано, що всього того ви потребуєте. Шукаєте перше царство Божої правди його, все з ним додасться. Тож не журіться про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе потребується. Після кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо ж яким судом судити будете, таким же осудять і вас. Ви мій робите міри, такою відмірять і вам. І чого в оці брата свого? Ти заскулку бачиш, колодиш власному оці не чуєш. Ви скажете брата свого, дай ви йому заскулку з ока твого, коли він колоду власному оці. Земіре, вийми перше колоду з власного ока. Потім бачу, як виняти заскулку з ока брата твого. Не кидайте світоп сам. Розсипайте перед своїх перед свиньми, щоб вони не розтоптали їх ногами своїм, вернувшись, не розшматували вас. Просіть, і буде вам дано, шукайте, знайдете, стукайте, відчинять вам. Бо кожен, хто просто одержує, то шукає, знаходить, то стукає, відчинять йому. Чи серед вас є людина, що подасть своєму синові камені, коли хліб просити амін? Або коли риву проситиме, то подасть йому гадину. Тож, як ви бувши злі, треба добрі дари своїм дітям давати. Скільки ж більше отець ваш небесний, десь добре тим, то проситиме нього. Що ви бажаєте, щоб чинили вам люди, те ж саме чинять і ви, сам закони пророки. Ви хочете сни говорить ми? Бо просторі ворота широко дорога, що веде до погибелі, і неї багато ходять, бо тісніть ворота війська дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Стрижіться ваших пророків, що приходять до вас у дежі ввечері, всередині хижі вовки, бо їхніх плодах ви пізнаєте їх. Бо хіба ж виноград на турнині збирають офік з баряків, так от кожне дерево добре родить плід добрі, дерево зле родить плід лихі. Не може дерево добре родити плоду лихого, ані дерево зле плодів добре ходити. Усяке ж дерево, що дороплоди родить, зрубиться та вогонь кидається. Отож, по їхніх плодах ви знаєте їх.
Не кожен каже до мене: «Господи, Господи, уйди в Царство Небесне», а той, хто виконує волю Отця Мого, що на небі. А то прийде до мене того дня і скаже: «Господи, Господи, іменем Твоїм ми прокували, іменем Твоїм демонів ми виганяли, іменем Твоїм чудо велике творили». І я мовлю: «Що тоді? Я ніколи не знав вас. Йдіть в мене всі, хто чинить беззаконня». Бо той чоловік, що слухає цих моїх слів та виконує їх, їм ще таке розумно, що це їм сподобав на камені. На зли варилися речки, буря знялася, на ній вони кинулися, він не впав на камені, був заснований. Той чоловік, що слухає цих моїх слів, велик не виконує, потім чоловіка не бачено, що свій їм сподобав на піску. Вони на зли варилися речки, буря знялася, на ній вони кинулися, він упав, велика була та руїна його. Господь, пастир мій, я ніякої нестачі не матиму. Він покоїть мене на зелених луговиськах. Водить мене до води тихої, прикріпляє душу мою, веде мене стежки праведності раді імені свого. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, забудь злабити зі мною, твій жозов, твій посуг не заспокоїть мене. Ти продовжив для мене терпіє за привиді моїх ворогів, намастив оливою голову мою, чашу мене то надмір пиття. Так милість і благость буде супроводжувати мене по всі дні мого життя. І я прибуду в домі Господньому повік. Подивись на берег річки, де багато є роси. Там поміж квіток барвистих лілія цвіте в красі. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу. Корінці її водою підкріпляються щодня, квітка скроплена росою, світить рання їй зоря. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То невже ж тебе забуде, то невже ж тебе забуде, бачить він твою тугу. Запах милий і пахучий розливається в полях. Сам Соломон мудрий і багатий, не ходив в пишних шатах, як вона. Як Бог лілію так любить, як Бог лілію так любить, дбає про її красу. То не вже ж тебе забуде, то не вже ж тебе забуде, бачить він твою тугу. Якось було раз під вечір, що Ісус у човенці і на берег Гадаринський переплисти захотів. Зірвалася страшна буря, вітер хвилі підіймав, рваві кидав на всі боки, мов би котел клекотів. Полякалися ті учні, що у човні з ним були, води в човні вже багато, ще й трошки затонуть. А учитель в лодці спить, учні в страсі його будять. О, наставнику, вставай, смерть від нас на волосинці, рятуватись помагай. Це поеду до ритми складаю свої слова. Порівняння коледж вчили ми. Машина як Титанік Лінкольн стала на світофорі. Він, уставі нагрозивши, змокнуть бурі приказав. І друзям за маловірство співчутливо цю фразу сказав. Чого плохливі ви маловірні? Сонце виглянуло за хмар, ясне небо просвітліло. Вляглись хвилі. Видно, поет по-своєму, як художник. Так у вас в життєвій битві від страху душа тремтить. Страхи смертельні обгорнули мене. Потоки вліяли, лікають мене. Витягнув мене з болота. Давідове слово. Псалом. Так у вас в життєвій битві від страху, можливо, душа тремтить. Але Бог через молитви своїх вірних укріпить. Хай утіхою він буде для знеможених сердець і отрадою повсюди вірний пастир і отець. Хулили ім'я Бога, який має владу кармити ім'я Небухайла, щоб дати йому славу.
Славте Бога, славте ви душею, славте ви своїм життям. Славте ви Бога, славте ви Бога, слава вічная йому. Його син спас нас від смерті, на Христі пролив святую кров. Славте ви Бога, славте ви Бога, слава вічная йому. Отче небесний, Боже могутній, ти утішитель, дух правди ти, сюди присутній, все ведучий, і тут зі мною пояка тобі. Отче небесний, скорби ласк многих, мене свою дитину ти освітив. Прийшов, селився в серці моєму. Давид, муж по серці його, чоловік по серці. Українською, англійською, російською, польською, білоруською мовою. Чицерещі бере нагорну проповідь. Частина іншими мовами. Це нагорна проповідь, шість речень. Благословив мене Господь Давіда Ісус Христос. Щастя мені дав. Два рази від Саула, від коп'я відвернувся. Мене гнали, вас будуть гнати, мене слухали, вас будуть слухати. Я назвав вас рабами, назвав вас друзями. Все казав, що в домі отця бачив. Я бачив. Пам'ятаєте, вам казав, учні більше вчить раб пода пана свого. Мене гнали, вас будуть гнати. Мене слухали, вас будуть слухати. Раб не знає, що чин його пан. Святих нехай освячається ще. Пан нехай робить правду. Поганих опоганює ще. Свою правду таку. Своє таке говорить, що ж. Поганих опоганюється ще. Безумні запекло серце, що повірить, що стали пророк. І він усіх пророків почав об'ясняти. Що Христу треба посилати, вести свою славу. Святих ще. Поганих опоганює ще. Правда, хочу ще роблю правду. Неправних ще робить неправду, правних ще робить правду. Я своїми словами. Знаєте, хто вибере шати свої. Буде заплата. Я думаю, заплата моя кожному буде. Так скажу, хто переможе за своє все, я буду Богом мені сина. Але коли мені вірити мерзким душогубам, чарівниками розпусника від ідолянам, всім неправдомовцям, їх частина в озері горящий нем, то сіркою, це друга смерть. Я був голодний, але міністи, спрагнення поїли, нагим задягли, приходь, прожили, слабого відвідували, але не прийшли. Так ви зробили одного з найменших братів моїх, зробили мені контрари і задягли його посланцями. Я був голодний, не дали мені їсти, справді не напоїли, нагим, не стягли, приходьте, не прийняли, слабо не відвіли, пилене не прийшли. Вони тоді скажуть, коли ми бачили тебе голодно, спрагнено, наго, приходька, слабою, полонено, не послужили тобі. Так каже, ви не зробили одного з найменших братів моїх, не зробили мені. Йдіть ви прокляті від нього вічний вогонь диявол посланцям. Бачив сатану, як блискавка впавши з неба. Лист Христов читаємо, розуміємо. Англійський Prince of the King of the Earth. Заповіді Божого Ісусу віру мати, щоб не мучитись перед акцем святими ангелами. На контрарію цей образ віру, поклон з віру, число на руку або на чоло. Це не повинно бути такого. Владать Господа нашого Христа, любов по Отця, спільні Святого Духа, зі мене глобально святими місцями, моїм браті, сестрі, ми треба з Господом. Не давайте злом за зло, лайку за лайку. Дві лепти бідно, ви пам'ятаєте, те, що вона на прожиття мала волни від лишка вороги Йосипа, ці народи, всі колені, мириади, фрами, нас не тисячі. В ім'я Ісуса Христа всі змії, скорпіони, вся сила ворожа, демони, біси, йдіть безодню, сліпі, я бачу, лиха, чують, ні, міха, говорить. Прокажені, очищайтесь, зубі нові, хай появляється, волосся, де ними нема, внутрішньо зовні частини тіла, хай появляється, шрами, сходьте геть. Мертві воскрешаєте, Бонка звіщає добра новина. Моліться за місто, в якому живете, добре, цього місто буде вам добре для вас. Господь Бог розпорошив. Радійте погане з його народом, то можуть погане теж використовувати. І народ буде говорити сини Бога живого. Соломон не смерть своїм ворогам попросив, був зазначений. Мудрість, слава, багатство, яких він не було і не буде. Що він сказав, люби свого ближнього на свого ворога, я кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте, хто вас проклинає, то людей, то навіть вас. І за тих, хто вас переслідує, щоб бути синами Отця Божого, що небі. Що така сходить сонцю своєму на злими недобрі дощ присилає на правних і неправних. Коли ви любите тих, хто вас любить, таку нагороду ви маєте. У мене сам ми такі роблять, ви вітаєте тільки братів собі, то чого ж особливо роблять? Чи погано, чи не отак? Тож будьте скудані, скудані, але Отець ваш Небесний.
з Господом, браття, сестри, матері, друзі, і щоб п'ють його кров, їдять його тіло. І слухачі. Алілуя! Алілуя, амінь, амінь.